вулиця Тернополя Павла Ярмолика, який зараз проживає у Львові. Ось нарешті він зі своїми роботами добрався до нашого міста. Ось запрошую його сказати декілька слів про це все. Добрий вечір. Дякую вам всім, що прийшли. Христос народився. Славімо його! Хотів показати, привезти там такі от речі свої. Це такий чистий експромт, вони недавно досить свіжі. Роботи зв'язані, мають основу свою як сакральну трошки тему. Символи використані ключі, цвяхи. Самий твір, так якби в основі, це в основі використовуються ті елементи, які використовуються при створенні ікони. Тканина, павлика, тобто лукас, золото, пігменти різні. І за допомогою саме цих матеріалів, які використовують, хотів показати свій якийсь певний хід. Хід саме в тому, що кожна людина з нас має ключі для свого щастя, які вона, для свого щастя, саме там круг до світла, золота, так би, які є символом. І цвях для дотур, який ми собі самі придумуємо, сам кожен сам собі робить, шкода зле, як він собі, в якій формі він собі це бачить. І тут кожної людини є свій власний вибір, як собі бачить своє життя, свій напрямок керується. Так наразі коротко в двох словах. Це так би одна ідея, і тут багато так би розтягнуто різних таких версій. Скажи про ключі від цвяхи. Це ще окрім того, що так би концепція, плюс це ще є такі особиста частина, бо ці ключі, це і ключі з мого старого будинку, в якому я народився, був в Тернополі, на Рогатці, знаєте, де Жовта церква, там колись був приватний сектор, а зараз там будинки нові. І так, на скруті. А цвяхи привезені з Росії. З Росії, з Новоєрусалимського монастиря, це 30 кілометрів від Москви. Цей монастир, він має десь з 18 століття, там відбувалася реставрація, я приймав в ній участь. І дуже багато літнини, котра там реставрувалася, з неї викидувалися просто речі, якраз саме ці цвяхи. Я їх позбирав, тобто їх використав в цих роботах. Тобто цвяхи ми маємо, типу, як зараз це теж можна поєднати з цим теперішнім нашим станом подій, справа в Україні, що відбувається. І так би з поверненням людини кожної до себе, до прагнення до якогось внутрішнього своєї гармонії, до балансу, саме використовуючи цей символ як цвях, як ключик, верніше, ключ як для досягнення своєї гармонії внутрішньої. Російський цвях, український. Так, російський цвях і українські домашні мої ключі. А ці коліща, це доповнення, воно скоріше підходить більше по стилістиці виконання, але концепція цих років трошки інша, це просто абстрактні композиції, вони не зв'язані і не зв'язані одночасно. Це зв'язано скоріше з моїми подорожами. Я часто їжджу, лише крім того, що займався, їжджу велосипедом, і це частина залишки всіх моїх подорожей, старих велосипедів, частини всіх. Отак. Потім можна в приватному порядку, звичайно, поважитися будь-що розпитати, а так запрошуємо до перегляду виставки і пригощайте. Пригощайтеся, дякую.